Створення килиму розпочинається з проєктування його візерунка. За декоративним ескізом художника готують технічний проєкт килима та зображають бажану форму, зазначають його розмір, визначають колір та окреслюють малюнок. Особливістю роботи каврової студії є те, що клієнт може не тільки брати участь у розробці макету, а й власноруч створити бажаний проєкт майбутнього рукотворного виробу. Я дуже рада, що знайшла таку каврову студію, де можу заказати ковер відповідного розміру, и подобрать любую гамму цветов, которая могла бы подойти больше к моему интерьеру. Тем более дизайнеры учитывают все мои предложения. В итоге я могу получить ковер и хорошего качества. Фахівці попереджають, у виборі килиму не варто сподіватися лише на власний смак. Скористайтеся порадами дизайнерів, адже поспіхом придбаний килим може зруйнувати усю гармонію інтер'єру. Ескізи ми робимо в нескольких варіантах. И клиент может сам подъехать в студию в любое время, мы договариваемся, и может принять участие в разработке этого ковра, мы обсуждаем с ним, обсуждаем дизайн, обсуждаем, можем поменять рисунок, поменять цвет, подвигать какие-то элементы. После того, как клиент окончательно уже выбирает рисунок и утверждает макет, дизайнер подготавливает чертежи, которые уже идут в цех, и ковер поступает на изготовление в производство. Для проєктування ескізу дизайнер може виїхати додому до клієнта, де він має можливість детально вивчити місце і умови для майбутнього килиму, зробити необхідні заміри і сфотографувати місце, де розташується рукотворний виріб. Що ж до вибору кольору, то тут головне питання – освітлення приміщення. Адже при різному світлі і кольори килима будуть виглядати по-різному. Ми договорились з Олею, Оля приїхала. Ми підібрали кілька ескізів, я сказала, що хотіла я. Оля предложила, что могут сделать они, и в течение месяца ковер уже нам привезли. Понравилось то, что дизайнер сделал мне визуализацию, то есть поместил мой будущий ковер в интерьер, вписал и показал, как оно будет в будущем выглядеть. И когда я посмотрела рисунки, потом я уже определилась, что мне надо, какой ковер мне больше подходит. Залежно від ескізу, килим може вкривати усю площу підлоги, створюючи відчуття розкошу та затишку. А ще килим може стати зручним інструментом зонування простору у приміщенні і створювати оазу відпочинку у вітальні чи бібліотеці. Килими ж невеликого розміру прикрасять місце біля ліжка, дивана, каміна чи журнального столика.